В Ізмаїльському міськрайонному центрі зайнятості говорили про доступні кредити. В ході зустрічі представники банківських установ розповіли про особливості даної програми, хто може нею скористатися і на яких умовах. У нас вже як-то була один раз встреча з представниками банківських учреждень в стінах центру зайнятості. И мне очень приятно, что такая необходимость появляется и сейчас. Блок труда новым правительством и новым руководством государства перенесен в сферу экономического развития, то есть служба занятости со всеми держпрацией, все, что связано с трудом, как ресурс введен в ведение Министерства экономического развития сельского хозяйства. В Ізмаїлі програмою пільгових кредитів займаються 4 державні банки – Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк та Укрексімбанк. Представники банківських установ проінформували про переваги та нюанси програми. Відзначимо, що нова програма кредитування «Доступні кредити 5-7-9» ініційована президентом України. Поширюється вона на осіб, які вже здійснюють підприємницьку діяльність та спрямована на розширення діяльності малого бізнесу. Програма розраховано як на діючий бізнес – и также на стартапы, то есть начинающие. Это субъекты хозяйствования, которые созданы менее чем 12 месяцев, то есть свою деятельность проводят, либо же зарегистрированы больше 12 месяцев, но в силу каких-то причин свою деятельность не проводили. Мета кредитування – купівля основних засобів, будівництво або реконструкція виробничих приміщень. Оборотні кошти в програму не входять. Підприємець платитиме від 5 до 9% річних за кредитом. А різницю між цими цифрами і середньою депозитною ставкою банку буде відшкодовувати держава з коштів фонду. Саме головне правило – це необхідний твердий залог. Очень многие сегодня обращаются и думают, что программа только подал заявку и можно уже получить кредит. Нет, нужен необходим твердый залог. Что касается юрлиц, обязательно это должно быть баланс положительный по предприятию, должен быть собственный капитал и только тогда можно рассматривать данную программу. В Украине первым банком, который начал выдавать доступные кредиты, стал Укргазбанк. Про механизм процентной ставки за программой 5-7-9 вела керуюча відділенням Укргазбанку Вікторія Більська. Что такое 5-7-9? Это проценты, которые компенсирует государство, и стартапы платят 5% по этой программе, предприятия работающие платят, имеющие объем производства, объем выручки до 5, от 0 до 25 миллионов платят 7%, и от 25 миллионов до 50 миллионов платят 9%. Но у каждого предприятия есть возможность снизить процентну ставку до 5% годовых. Фінансування виділяється лише на інвестиційні проекти. Таке головне правило кредитування в рамках програми «Доступні кредити». Що не попадає під цю програму? Це дуже багато заявок, це покупка транспорту. Як правило, бізнес обращається за покупкою транспорту на використання в личних цілях. Це невозможно. Транспорт возможен при обретении только в случае, если есть соответствующий КВЕД по использованию транспорта, предоставлению услуг с помощью транспорта. Обов'язкова умова. Аби отримати право на кредитування, підприємець має бути українцем та вести свій бізнес у межах України. Пріоритет надаватиметься тим, хто забезпечуватиме нові робочі місця. Наталя Гаврилова, Дмитро Карачабан для програми новин.